Всім привіт! З вами Чарлі Інгу. І сьогодні ми поговоримо з вами про те, як правильно обрізати кігтики собачкам у домашніх умовах. Нігтики собачками стрижемо раз на 2-3 тижні, максимум раз на місяць. Отже, як ми дізнаємося, що нігтики варто стригти? Якщо нігтики дістають до землі, їх варто обстригти. Але потрібно знати, що зразу з довгого нігтика короткий робити не потрібно. Адже разом з нігтиком росте судинка, і щоб її не пошкодити, ми забираємо лише кілька міліметрів. Беремо собачку за лапку, забираємо волосся, щоб було краще видно ніготь. І обрізаємо кінчик нігтя. Якщо є біле, отже ми можемо не боятися, ніготь ще пустий, і можемо ще забрати кілька міліметрів. Чорна цяточка, яку ви зараз бачите, це початок судинки. І це означає, що більше нігуть стригти не потрібно. Після того, як ми обрізали кігтики, щоб вони не царапалися, в домашніх умовах ми можемо взяти звичайну людську пилочку і запаляти кінчик нігтя.